9:30 на подвір'ї Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського збираються абітурієнти. Серед них – Ірина Грищенко. Дівчина приїхала з Березанського району. Для Ірини це четверте зовнішнє незалежне оцінювання. До тесту географії готувалась самостійно. Почала все повторювати, що вчили за інші роки, і так потрохи-потрохи все повторила. Ось карти, атласи, все допомагає дуже добре. Дуже легко себе відчуваю і взагалі не хвилююсь. Перед початком тестування у абітурієнтів перевіряють температуру тіла та наявність документів. Допуск учасників розпочався о 9:50 і тривав до 10:50. О 10:30 поліцейський у присутності інструкторів відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. Далі коробку відкривають та роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. Об 11:00 викладачі проводять інструктаж для абітурієнтів. Після, за зачиненими дверима, розпочинається тестування. На виконання усіх завдань учасники мають 150 хвилин. Одним із перших з аудиторії виходить Микита Гомонюк. Для написання тесту хлопцеві знадобилося 30 хвилин. Завдання були неважкі, я готувався вдома сам, інколи в школі вчителі мені допомагали. Але я не робив великий акцент саме на географію, тому що мені цей предмет не потрібен для вступу до вишу. Якщо чесно, я не знаю, наскільки я написав, тому що вопроси інколи можливо логічно відповідь дізнатися, але багато запитань потребують знання якісь географії, тому я точно не можу сказати, скільки у мене, наскільки я успішно здав, але написав все. Університет вп'яте приймає абітурієнтів. Оцінювання з географії. Заповідним списком на сьогодні було 225 осіб, але не з'явилось 44. Порушень немає, звернень до медичного працівника теж немає. У Миколаївській області працює 14 пунктів тестування. Сьогодні явка склала 69%. В плані організації проведення тестування дійсно була доволі високий відсоток неявки учасників на пункти тестування. Зрозумілі чинники, які це спровокували. Тобто фактично відміна обов'язкової державної підсумкової атестації і ДПА за бажанням участі учасників на пунктах тестування. Загалом, підводячи підсумки, можна говорити, що за великим рахунком доволі організовано воно відбулось, були певні недоліки, намагалися їх виправляти по ходу справи. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться 29 червня. Учасники складатимуть хімію. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.